Безкоштовну психологічну допомогу можуть отримати учасники бойових дій у Кропивницькому. Такі послуги надають фахівці у обласному клінічному госпіталі у рамках програми від Міністерства у справах ветеранів України. За психологічною реабілітацією можуть звернутися учасники війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей військовослужбовців та родини, в яких загинув захисник. Ми зараз перебуваємо в такому періоді, коли ми постійно в накопичуваному перманентному стресі, і дуже важливо відразу з цим працювати. Чому? Тому що ці події тривають довго, ця подія не закінчується, і, звичайно, цей стрес, він дуже руйнівний на організм. Сильний стрес, так, він продавлює ті слабкі місця, які є в людському організмі, і, звичайно, дуже важливо приділяти увагу саме оцій ніші психологічної стабільності.